Весняний призов відтермінували. Цьогоріч призовників почнуть набирати до лав армії у травні та червні. Такі зміни внесені до указу президента. До завершення карантину призовників не будуть викликати до військових комісаріатів. Також вони не проходитимуть медогляд. Поза тим, на цей період перенесене звільнення в запас військовослужбовців строкової служби. Нагадаю, призов на строкову службу мав стартувати вже цього тижня з 1 квітня.